Буковина у сніговому полоні. Через замети та непогоду на дорогах області застрягають фури. Так, водій одного транспортного засобу не впорався з кермуванням і з'їхав в кювет на перехресті вулиць Дзержика Мізюна. Самостійно вибратися із пастки чоловік не зміг. Відтак рятувальникам довелося його відбуксирувати. А у Кельменецькому районі на засніжених шляхах застрягли одразу дві вантажівки. Вони не могли подолати підйом, внаслідок чого заблокували рух іншому транспорту. ДСНСівці відбуксирували фури і розблокували затори.